Довимагався. Разом із 50-тисячним хабарем правоохоронці на гарячому зловили ВО начальника одного з управлінь територіального відділення Держпраці у Львівській області. Підозрюваного у хабарництві посадовця разом із спільником-посередником працівники СБУ перехопили під час отримання неправомірної вигоди у повному обсязі. Здинник вимагав 50 тисяч гривень від підприємця, щоб не вносити його підприємство до плану профільних перевірок. Працівники спецслужби затримали хабарника, також його спільника-посередника під час одержання усієї суми неправомірної вигоди. Відкрито кримінальне провадження за статтею 368 Кримінального кодексу України. Наразі тривають слідчі дії, вирішується питання оголошення затриманих про підозру та обрання міри запобіжного заходу.